За вихідні перед потеплінням до лікарні із обмороженнями потрапило двоє людей. У понеділок госпіталізували ще одного. Загалом у 8-й міській лікарні на стаціонарі перебувають 17 людей з обмороженнями та переохолодженнями. Одна із причин – взуття не по сезону. Я ходив, трохи додому не приходив, не було що взутися. Мав одні, вони трохи, кросовки, вони трохи були порвані. Та й просто з ніг впав. Та й мене десь скоро підібрало, я завжди не пам'ятаю, бо я відключився. Або ж відсутність теплого місця для ночівлі. Ходив по морозі, то взяв, працював, ходив, ще добав, бо мав що до того морозу, потім трошки добав. Все, бував сюди. Я ще буду довго, ще буду продовжувати, ще не все. Медики застерігають, обмороження перш за все хапає пальці на руках і ногах. Тож кажуть, якщо кінцівки німіють, а при розігріванні болять, треба одразу ж звернутися до лікарні. Ну, хворі зараз більшості вже всі ті, що потребували оперативного втручання, прооперовані. На різних рівнях проведена ампутація пальців, стоп, пальців кістей. В більшості випадків, 90% люди, які знаходилися в алкогольному сп'янінні. До кінця цього тижня уночі триматиметься мінусова температура. Тож, якщо побачите на дворі людину, яка дрімає просто неба, кажуть медики, телефонуйте до швидкої або ж зверніться у пункти обігріву. Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет, новини.